Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про вугільний сектор. В нашій студії співзасновниця громадської організації «Сейв Дніпро» Ірина Черниш. Ірина Черниш – голова ГО «Сейв Дніпро» та співзасновниця єдиного в Україні екологічного чат-бота «Сейв Ікобот». Закінчила Дніпропетровський національний університет за спеціальностями соціолог та фінанси. Отримала сертифікат підвищення кваліфікації Національного авіаційного університету за дисципліною «Екологічне право». Авторка проєктів «Екоадженда». Отримала нагороди за екологічну трансформацію «Еко-Оскар-2018» від журналу «Екологія підприємства» та «Берегиня довкілля-2020». Переможниця Open Data Leader Award за найвищі особисті заслуги у розвитку відкритих даних на Open Data Forum 2019. Має сина. Улюблена страва – баклажани гриль. Хобі – декорування стабілізованим мохом. Ірина, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Нещодавно на саміті була заява така від уряду, від імені уряду, що Україна відмовляється від вугілля, і це відбудеться до 2035 року. Потім були інші заяви. От взагалі розкажіть, що насправді відбувається з вугільним сектором, і як ось такі заяви розуміти взагалі українцям? Все складно з вугільним сектором в Україні. Насправді, на кліматичному саміті КОП-26 від імені уряду заступниця міністра з захисту довкілля озвучила позицію уряду про відмову від вугілля до 35-го року. Мається на увазі відмова використання вугілля для вироблення електричної енергії. Відповідну заяву зробила окрема і корпорація ДТЕК, але вони озвучили інші строки до 40-го року. Насправді це вже тоді якось дисонувало, тому що в нас найбільший вугільний генератор в Україні – це саме корпорація ДТЕК, але в принципі, яким чином може бути країна заявляє одні строки, корпорація, яка веде бізнес, заявляє інші строки. Але тим не менш, заяви були достатньо обнадійливими і амбіціозними. Зрештою, після повернення, власне, міністерка по питанням європейської інтеграції Стефанішина на відповідному сніданку по результатах цього саміту сказала, що в нас Україна не готова до таких змін, що наші внутрішні документи не відповідають таким заявам, і ми будемо строки переглядати. Хоча вона була головою делегації на саміті, абсолютно вірно. І більше того, ми зараз розбираємось, як так сталося, тому що ми зробили запит до міністерства і отримали відповідь, що заяви були озвучені згідно листа Міністерства енергетики. Власне, на підтвердження чи спростування цього ми зараз чекаємо, відповідну інформацію публікуємо для того, аби розібратися, хто власне погоджував такі заяви і чому сьогодні Україна вимушена червоніти і розповідати про те, що ми не зможемо виконати. Але тим не менше, це просто наміри, навіть якщо вони такі амбіціозні, це просто наміри. Сьогодні наші внутрішні закони, нормативи і інші акти в державі не відповідають таким заявам, не відповідають таким амбіціозним планам. Тому що в нас є декілька головних документів, які регламентують такі речі, наприклад, як енергетична стратегія. Вона в нас є, але вона на сьогодні переглядається. Вона буде змінювати ті плани, які передбачені в діючій стратегії. На жаль, поки ми не знаємо, що будуть закладено в енергетичну стратегію, які плани. Що, власне, буде відбуватися з вугільною генерацією, що, власне, буде відбуватися з атомною і також з відновлювальними джерелами, тому що ми маємо розуміти, що вугілля на сьогоднішній день виконує в нашій країні балансуючу цю роль, коли ми в енергобалансі вимушені використовувати вугілля для того, аби компенсувати високі потреби в електроенергії в часи, коли країна споживає більше.
Більше того, в нас є національний план скорочення викидів від великих спалювальних установок, в якому також передбачені перелік установок, які мають працювати, мають екологізуватися до 20... вугільних установок. Абсолютно, так? Да, вугільних, саме вугільних. Більше того, це стосується саме великих вугільних, які генерують більше 50 мегаватт енергії. І для цього спалюють вугілля. Власне, 90 установок, установка мається на увазі енергоблоки, викиди від яких зведені на одну трубу. Власне, 90 установок мають екологізуватися до 28 та 33 року. Вони мають зменшити викиди дрібнодисперсного пилу, сполук сірки та азоту. Інші установки, 138, здається, мають бути виведені з експлуатації, як такі, які недоцільно ні економічно, ні екологічно далі експлуатувати, і їх потужності мають бути замінені на щось інше. Він розроблявся з 2015 року, затверджений був в 2017-му і почав працювати з 2018-го. На жаль, він сьогодні не виконується. Більше того, днями з'явилась новина про те, що уряд прийняв рішення до весни передбачити джерела фінансування національного плану скорочення викидів. Це один з головних вимог власників установок, тобто власників ТЕС. Мова йде про те, що підприємства заявляють, що в нас немає джерел для фінансування таких заходів, і уряд, ми не бачили що цього рішення, також його запитали, але вони прийняли рішення про те, що визначитися, які саме джерела для цього ми маємо використовувати. Тому сьогодні дуже багато питань, дуже багато, на жаль, документів, які і законів, які не виконуються як власниками приватними, так власне і державою, тому що державі теж належить декілька станцій. І тому дуже цікаво, як буде формуватися енергетична стратегія і які насправді в нас перспективи щодо вугільного сектору, тому що більш-менш чіткі заяви ми чуємо, поки не бачимо, але чуємо від, наприклад, корпорації ДТЕК, яка говорить про те, що вони будуть або продавати свої ТЕС, або їх закривати. І тут дуже багато питань. І, власне, якщо повертатися до Дніпра, то нещодавна заява голови громадської ради про те, що за 2 роки буде закрита Придніпровська ТЕС, викликає ще більше питань. Зокрема, окрім генерації електричної енергії, а також тепла, підприємство виробляє дуже багато відходів, які зберігаються на землях нашого міста, на території області, і це більше 130 гектарів. Тобто це територія самої ДТЕК, так? Яка зараз підлягає? На сьогодні, ну як і завжди, земля знаходиться в оренді. В 50-х роках ще минулого століття, якщо говорити виключно про територію міста, в руслі річки Шиянка 2 дамбами було перекрито русло і почали складати туди відходи виробництва. Насправді, абсолютно всі місця видалення відходів в енергетичному секторі переповнені. Ну, тобто, не тільки в Дніпрі, але по всій країні. Проблема полягає в тому, що коли такі об'єкти створювались, були плани, що вони там до 80-х років будуть заповнені, далі будуть перероблятися ці відходи і, власне, зменшуватися. На жаль, ми вже маємо 2021 рік, в нас немає сталих підходів до використання відходів вугільного сектору. І вони продовжують просто накопичуватися, забруднюючи. Тобто більше 40, ну я так розумію, що якщо до 80-го року планувалось їх використання, тобто більше 50 років ці відходи залишаються на орендованих землях. Абсолютно. Що з землями відбувається? Землі щоразу продовжується оренда цієї землі. Далі, на жаль, традиційно в нас при продовженні таких договорів не проводяться екологічних аудитів або якихось перевірок. Ми просто продовжуємо оренду, ми просто
дивимось на наслідки такого забруднення, тому що, на жаль, технології зберігання відходів також застарілі, у нас все просочується в річку Шиянка, все потрапляє до Дніпра. Ми маємо розуміти, що це відходи вугілля, яке спалюється, і, звичайно, воно містить в собі важкі метали, різні забруднюючі речовини, які потрапляють в повітря, тому що це все пилить, потрапляє у водні об'єкти, потрапляє до підземних вод, забруднює ґрунти і так далі. Тому питання закриття станції – це не просто прийняти рішення закрити станцію, це величезні, власне, інвестування коштів в рекультивацію об'єктів місць видалення відходів. Тобто ми маємо розуміти, що безпосередньо в Дніпрі і поруч – це два об'єкти – золошлаконакопичувач і золовідвал в балці західній. Взагалі, ось на ці території з відходами, орендовані землі, туди когось пускають? Чи можна, так би мовити, на власні очі побачити, що там відбувається? І чи активістів, чи громадських діячів, власне, от, екологів туди допускають? Чи зрозуміло, що там взагалі? Насправді, такі об'єкти мають бути недоступні для людей, тому що це об'єкти підвищеної небезпеки, це зберігання промислових відходів. Більше того, вони мають по периметру огороджуватися природними або там створеними якимись ландшафтними об'єктами, озеленюватися територія для того, аби не розносився додатково цей дрібний дисперсний пил з іншими забруднюючими речовинами. Але в нашому місті це абсолютно прохідний об'єкт. Люди через нього ходять на роботу, в садочки, в школи. Більше того, я спостерігаю там людей, які з візками прогулюються там з дітьми. І це жахливо. Випасають там корів, корови їдять зелень, яка там зростає. Потім молоком цим поїдять дітей. Абсолютно. Це критична проблема непроінформованості людей про небезпеку таких об'єктів поруч з ними і безпосередньо на цій території. І це проблема саме виконавчої влади. В першу чергу, огородити має власник, да, ну, користувач землі, але власник має подбати про те, щоб орендар таким чином експлуатував цей об'єкт, щоб це не завдавало шкоди людям, які мешкають поруч. Хоча от скільки прогалин, так і ні власник нічого не робить, ні орендар, да, і це, люди не проінформовані також. І це класика, на жаль, і сьогодні йдуть розмови про повернення 80 гектарів якоїсь землі місту. Ми також це зараз будемо з'ясовувати, про яку саме територію йдеться. Але я сьогодні вже маю відчуття, що це саме про якісь об'єкти місць видалення відходів, тому що саме вони займають такі величезні площі. Пан Корбан заявив, що ці території рекультивовані, але якісь рекультивовані території, які не використовуються більше підприємством. Але сьогодні немає, якщо говорити про місця видалення відходів, немає рекультивованих територій на території міста Дніпра, якщо ми знову-таки говоримо про відходи. Чи є можливість? Можливо, такі ситуації були або були вимірювання, власне, на усіх територіях, які доступні для кожного, як ви кажете, і вимірювання, ну, власне, якихось там, ну, не знаю, на екологічність, так? Яке там забруднення, якої ступені тяжкості? Ми маємо розуміти, що сьогодні взагалі в Україні в зв'язку із відсутністю реформи в сфері поводження з відходами, як і, власне, відсутність реформ в будь-якій промисловій екології, ми не маємо прийняти закон ані по відходам, ані прийняти закон, він тричі провалений по промисловому управлінню, немає реформи екологічного контролю, всі ці закони позависали в Верховній Раді і відповідальність за те, що в нас не відбуваються зміни на краще в сфері захисту довкілля, сьогодні лежать саме на народних депутатах. Але ситуація в тому, що в сфері поводження з відходами в нас навіть немає дозволів на поводження з відходами. Тобто підприємство, оперуючи
величезними обсягами забруднення. Тобто навіть по офіційних даних, в 2018 році кожний мешканець міста Дніпра мав дві фури золошлаковідходів. Це, власне, 40 тонн на немовляту, на будь-яку людину, яка живе в місті. І, це мається на увазі, що відходи є ось такі, і це їх дуже багато. І це тільки офіційні дані. Контролювати, і з ними нічого не роблять. Вони просто складаються і все. Їх переміщують інколи з карти мокрої, ну, тобто там золошлаки переміщуються як шлам в мокрому вигляді на відповідну карту, потім вони сохнуть, якщо можна так сказати, і після цього вони переміщуються далі на складання. Екологічна інспекція сьогодні має функцію екологічного контролю, яка має прийти і перевірити відповідні зберігання, відповідність поводження відходів згідно із законами України. Але, як я говорила, на жаль, ми маємо дуже високий рівень корупції в сфері екологічного контролю. Тому довіряти даним або їх відсутності, тому що дуже часто підприємства просто не допускають на перевірку контролюючі органи, нам дуже складно. І навіть маючи ті дані, які є, вони свідчать про певні порушення поводження з такими відходами. Ну, як ви кажете, якщо офіційні дані такі, то я так розумію, і всі так розуміють, що це маленький відсоток від того, що, власне, є насправді. Тому що ніхто на сьогодні, крім підприємства, не тільки цього, будь-якого в Україні, не знає насправді обсягів генерації відходів, не знає насправді обсягів генерації викидів. Тобто підприємство само звітує, скільки воно чого зробило. Ніхто ці дані, на жаль, не перевіряє. І ми маємо просто якісь статистичні дані, які завжди відповідають дозволам, а отже екологічним податкам. Ми маємо розуміти, що це все про кошти. Чим більше ти генеруєш, тим більше ти платиш. Тому, звичайно, якщо ти генеруєш більше дозволеного, ти ще й платиш штрафи. Тому тут ситуація в тому, що в нас офіційна статистика завжди дуже гарна, а реальні якісь заміри і дані моніторингу завжди будуть погані. Ірино, от до речі, стосовно ситуації, інформації взагалі, от яка пролунала нещодавно стосовно закриття за 2 роки ДТЕК нашої Придніпровської ТЕС. Взагалі всі ці питання стосовно відходів, стосовно реструктуризації і взагалі яким чином далі все буде відбуватись після закриття, наприклад, ймовірного. Всі ці питання задавали ви, громадська організація, так, екологічна у Дніпрі. Чи взагалі екоінспекція, яка, напевно, має відповідати за ось ці всі питання і їх, власне, задавати, і, можливо, якісь інші державні структури, вони, власне, мовчать і нічого не говорять? Ну, ми маємо розуміти головне. На сьогоднішній день немає офіційного підтвердження даним заявам. Ні з якого боку. В першу чергу, з боку підприємства. Вони стверджують на своїй офіційній сторінці, що немає жодних меморандумів про закриття чи про там будь-які дії, які будуть цьому передувати. Так, вони підтверджують, що йде зараз процедура передачі якихось земель, якими вони не користуються. Але які, поки ми дізнаємося, офіційних даних немає. Щодо закриття, ці дані озвучені головою громадської ради. Ми маємо розуміти, що це не офіційний орган, це дорадчий орган, який не може підтверджувати або спростовувати те, що відбувається в міській раді. Департамент екології, міський голова чи там голова екологічної комісії цього тобто не заявляв. Офіційних якихось заяв взагалі не було. Але добре, що ви озвучуєте ось ці всі питання важливі, якими мають перейматися дніпряни взагалі у разі все ж таки закриття ДТЕК Придніпровської ТЕС. Стосовно ось цих амбітних планів, які були заявлені на саміті щодо закриття до 2030
35-го року взагалі вугільного сектору, наскільки це реально за такий короткий термін, так? Я так розумію, що в цьому випадку це короткий термін, за 13 років, чи може Україна відмовитись взагалі від вугілля? Що має статися от у випадку все ж таки реалізації ось цих амбітних планів? Як отримає Україна ось таку кількість електроенергії, яка необхідна? Сьогодні на різних майданчиках, де спілкуються фахівці в цьому секторі, йде обговорення різних сценаріїв. По-перше, повна відмова від вугілля для вироблення електричної енергії, це тоді, коли закриваються шахти, тоді, коли не спалюється на ТЕС вугілля, і затвердженнями, оптимістичними твердженнями людей, які націлені на екологізацію цього сектору, є підтвердження того, що це реально. Звичайно, для цього ми маємо сьогодні зробити фокус на тому, що ми відмовляємось. По-перше, нарешті заявити і передбачити в наших нормативних документах це. Тобто в стратегії, в усіх планах документах. І так далі. По-друге, ми маємо створити альтернативи, більш екологічні. Це можуть бути різні сценарії, накопичення, використання більш екологічного палива і так далі. Інші сценарії, які обговорюються, це, наприклад, декарбонізація. Вона не передбачає повної відмови, але вона передбачає більше уловлювання, наприклад, викидів там, кліматичних газів і так далі. Але ми маємо розуміти, що окрім кліматичних газів, ми не вирішили проблеми з забрудненням повітря, про яке я говорила, яке передбачено в національному плані скорочення викидів. Це те, що пофіксила Європа ще там в минулому столітті, наприкінці, на початку цього, але Україна сьогодні цю проблему ще не вирішила. І нам спочатку потрібно попрацювати з цим. Ірино, наступне питання. Саме вчора ввечері на ДТЕК Бурштинська ТЕС знову сталася аварія. Ви пишете на сторінці Фейсбук і на власній, і на сторінці Save Дніпро. Взагалі, ось такі аварії – це дуже часті вугільній генерації. Так, на жаль, ситуація з аварійністю в корпорації ДТЕК, і, зокрема, в Бурштинській ТЕС, є дуже високою, найбільшою за 10 років. І проблема в тому, що зношеність потужностей, воно спричиняє постійні якісь аварійні відмови, якісь пожежі. І, на жаль, сьогоднішня ситуація має людські жертви, і двоє людей в критичному стані зараз знаходяться в лікарнях. І ми маємо собі чесно відповісти, що експлуатація на таких високих потужностях, на таких високих потребах, як сьогодні експлуатуються наші станції вугільні, які вже просто двічі перевищили свій проєктний ресурс, воно буде спричиняти і надалі кількість жертв, забруднення довкілля. І ми маємо розуміти, що під час таких аварій відбувається вивільнення в повітря досить високої кількості забруднюючих речовин, які не нормовані, які ніким не контролюються, за них не сплачується жодних штрафів. Тобто все ж таки, власне, скоріше треба відмовлятися від вугільної. Ситуація в тому, що власники мають розуміти, що і не тільки власники, держава Україна, держава суспільство має розуміти, що це вже минуле для всього світу. На жаль, тільки Україна сьогодні всіми руками тримається за це, продовжує з останніх якихось сил вижимати скільки можливо з цих підприємств, не екологізувати, не модернізувати потужності, просто працюючи на дуже високих виробничих потужностях. Більше того, Бурштинський ТЕС – це взагалі енергетичний острів, і більшість енергії навіть не залишається в Україні. Вона виробляється для потреб інших країн. Ну, це нонсенс якийсь. Ми собі територію забруднюємо, абсолютно, віддаємо, власне, за копійки, я так розумію. Тому Україна має поставити жорсткі, зрозумілі і досяжні вимоги.
Але вони мають з'явитися, тому що сьогодні їх просто не існує в Україні. Я знаю, що ви нещодавно проводили, ну, мабуть, лекцію чи якісь ком'юніті стосовно журналістської роботи, стосовно висвітлення екологічних питань. От, на вашу думку, чи достатньо висвітлюються от саме екологічні питання в наших українських СМІ? І чи, ну, достатньо інформують саме суспільство стосовно тих або інших проблем в екології? Так, насправді я нещодавно давала інтерв'ю на цю тему комісії з журналістської етики. І я повторюю, що насправді наші ЗМІ, ну, давайте не будемо далеко ходити, давайте подивимось на марафон запитань до президента. 5,5 годин жодного запитання на екологічну тематику. Україна найбрудніша країна з найбруднішим повітрям в Європі. В нас повністю виснажена енергетичний і інші промислові сектори. Ми щодня втрачаємо людське життя. І настільки низький, я розумію, що в країні йде війна, в нас дуже багато інших проблем, ми живемо під час ковіду, але все це, і в нас висока корупція. Але питання захисту довкілля, вони наскрізні про все це, про безпеку, про не тільки енергетичну чи екологічну безпеку, це загалом про безпеку життя людей в Україні. Це про корупцію і це про захворювання чи здоров'я нації. Тому що всі ці аспекти не можна вирішувати окремо в питаннях захисту довкілля. Це всі абсолютно наскрізні питання. Тому я буду повторювати, що, на жаль, наші засоби масової інформації або дуже мало про це говорять, говорять тільки тоді, коли відбувається якась надзвичайна подія, як то аварія, або там смог, або щось таке інше, що вже помітно. Або висвітлюють теми, які не є фундаментальними. Ну, ось, наприклад, сектор енергетики, захист, забруднення від власне потужності енергетичного сектору – це складна тема. На жаль, вона може бути не дуже популярною. Але ми маємо розуміти, що енергетичний вугільний сектор є найбільшими промисловими забруднювачами. І якщо ми вирішимо питання в цьому сенсі, в цьому напрямку, то ми вирішимо дуже багато екологічних проблем. В нас, на жаль, дуже високе лобі противників екологізації і змін в реформуванні. І, на жаль, про це також не говорять ЗМІ. Громадський сектор, представники наших європейських партнерів. Так, ми зі свого боку якомога ширше намагаємось це комунікувати. Але без залучення засобів масової інформації, які, на жаль, достатньо часто в Україні представляють також інтереси якихось промислово-фінансових груп, ми не зможемо це вирішити. І тут питання глибоке, філософське, да, чи які цінності, які, я не знаю, які сенси ми несемо, да? Що ми хочемо залишити, де ми хочемо жити. Да? І, на жаль, сьогодні в цій перспективі короткострокові, можливо, ці питання не є настільки болючими для представників засобів інформації. Але за 10 років ми будемо знаходитись в такій ситуації, коли це буде просто головними темами, тому що постійно буде щось відбуватися. Зміна клімату, яка відбувається в Україні достатньо швидко, навіть там, на відміну від інших країн, які мали б страждати першими від зміни клімату, Україна вже сьогодні відчуває такі зміни на собі і негативні зміни. Тому щодо забруднення довкілля і про вплив на громадське здоров'я, ми взагалі не говоримо. Хоча, ось, наприклад, ми зустрічалися з представниками Світового банку, і для них це питання взагалі топ. Вони говорять, ми зараз закінчуємо дослідження, у вас повітря найбрудніше в Європі, у вас люди помирають, а про це, на жаль, так мало говорять. Так і мало говорять, особливо у нас. Ірино, можу вам з вами говорити довго. Дякую, що сьогодні прийшли. Час ефіру, дуже, на жаль, дякую, закінчився. Ми, власне, з вами обговоримо теми наступних ефірів. На все добре. На все добре. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.